Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні 15 вересня 2023 року. Дощ, погода, негода. Я прочісую ліси поблизу міста Сокиряни. Поряд, підкреслив, поряд з україно-молдовським кордоном. На кордон не заходжу, але працюю на відстані 900-1000 метрів від кордону. І ось що я знайшов. Я багато що знайшов в лісі. Викладаю відео, відзнімаю, буду викладати. А тепер дивіться, що я знайшов. Або курган, або могилу. Ліси Сокирянщини – це черняхівська культура. І тут були черняхівські поселення. Тут ходили скіфи. Подивіться, це або курган, або могила. Бачите? Правильне коло. Ось воно, правильне коло. Вимило дощами. Раніше я не бачив це, а це вимило дощиками. Подивіться. Я заходжу вниз. Ось воно, бачите, земля провалюється. Ось отакий курганчик, бачите, курган. Це або курган, або могила братська якась. Ну, скоріше за все, курган у лісі. Курган або могила. Тут були бої, до речі, були бої. І під час Хотинського повстання, подивіться, я йду по колу. Вимила вода, вода вимила курган. Подивіться, який курганчик. Бачите, я йду по колу. А це отакий курган у лісі. Курган-могила в лісі. Подивіться, видно. Бачите, вода вимила цей курганчик, просто омила, якби... Показала нам, продемонструвала. Ось курган у лісі. Я йду по колу. Бачите, як водичка вимила цей курганчик? Або курган, або могила. Тут були бої в лісі. Хотинські повстання могли закопувати. Закопували розстріляних під час Хотинського повстання. Розстріляних жителів Сокирянщини. Румуни закопували тут в лісах. Будь ласка. Ось курганчик. Курган-могила. Могила-курган. Бачите, як дощі вимили? От я йду по такій канавці, яку вимили дощі. А от курганчик. Бачите, курган. Ось. Бачите, як вимило. Ось курганчик. Видно. Підйомчик і ось такий курган. І канавочку. Вимиту дощами. Бачите, полюючи сьогодні на диверсантів, на російських диверсантів, які вже заходять з Придністров'я, Дністровський район, і, може, вже є в лісах Сокирянщини, я натрапив на могилу або курган, або на курган могилу. Ліси Сокирянщини – багато нерозкритих таємниць. І крім Ігоря Швеця, українського історика та журналіста, немає кому розкрити, тому що наша... Сокирянська культура, наші сокирянські історики, наш сокирянський музей. Далі центру сокирян не виходять. І в мирні часи не виходили, і військові не виходять. І ліси ніхто не прочісує, ні ТЦК, ні охорона, ні поліція, ні прикордонники. Йдемо далі. Підписуйтесь на YouTube-канал Ігор Кравцов, український. Я дуже прошу тих, хто подивився це все, це відео, підпишіться, поставте лайки, підпишіться. Дякую вам. Працюємо далі.